Вітаю вас, шановні глядачі. Ну що, хочу зараз спробувати зіграти на максимальній складності. Це, коротше, буде, можна як сказати, як окреме таке тестувальне, можна сказати, не проходження, тому що навряд чи це буде проходження. І так ризикую запускаю, тому що може бути таке, що в мене світло вимкнуть. Якщо щось вимкнуть, тоді я вам в спільноті напишу, що нема світла. Поїхали. Зараз потихеньку. Вітаю там всіх, Скутар. Ого, Василій. Василій, дякую тобі за спонсорство. Ніка, привіт. Так, нова гра. Я пішов швиденько, зараз буду все робити. Давайте ще раз спробуємо. Створити герб. Ось такий. Далі. Там мені писали, спробуй створи герб. Так, зараз я спробую. Ага, тут є щось схоже на тризуб. Ну, я не знаю, дивіться, тут на тризуб нічого такого б я не бачу, щоб схожого було. А лева можна як львівський лев поставити. Щось схоже, але не зовсім. Яструб. Хрестики. Це папські. Ну так. Ну, я не. А тут що, є щось таке? Нема. Ну, нехай буде, як лев львівський, там, здається, чи такий. Не пам'ятаю, ось такий, здається. Здається, такий. Можу, звісно, помилятися. Вітаю всіх. Так, я з Харкова. У мене тільки включили світло, буквально там хвилин 30 назад. І то я не певен, скільки воно довго буде. Так що, не знаю. Як вийде, так вийде. Так. Піде. Коротше, давайте зробимо так. Що, ім'я? Та ім'я, я так розумію, можна не чіпати. Як же всі затригерились, коли я написав Олександр, я коли створював відео, думаю, такий, як би написати так, щоб люди відреагували, і саме спонукати тих людей, котрі, ну, полюбляють виправляти або щось таке помічають. Думаю, зроблю таку помилку, що буде помітна. І це спрацювало. Дуже багатецько людей побачило, затригерилось, я був задоволений. Так, давай, напевно. А тут є якесь рандомне, ні? Нема? Чи воно навіть не пише? А, пише, я просто не написав. Давайте я напишу. Ось так. Все, поїхали. Давайте, не буду тягнути. Нас на межі. Висока складність. Це все максимально, що можна зробити. Ага. Кінцева мета. Завоювання. Одразу кажу, продовження. Скоріше за все не буде. Це таке, якби подивитися, скільки тут трейдів тих і буде. Наскільки вони потужні. Це мені цікаво. Суперники поза мапою, диви, є відсутні. А є присутні. А якщо присутні зробити, додає супротивника штучного інтелекту поза мапою, він контролює 2 регіони. Ага. Приводить воїнів на основі громову мапу, коли йому кинуто виклик. Ну давай спробуємо. Реакція штучного інтелекту. Збалансована, агресивний. Періодичність набігів. Часто, немає, помірно, часто. Років без набігу. Оце, до речі, треба буде в першій серії подивитися, коли я починав грати на стандартній, як там саме стоїть набіги, коли воно відбувається. 1 рік чи кожен обмеження. Десь тут була реакція цих. Де вони? Початкова пора зима. Початкові припаси стандартні. Вимоги мешканців вибагливі. Толерантні. Давай вибагливі. Ну все, більше погодні явища складно, а яке ще? А що на складному? Влітку можливі посухи. Удари блискавок спричиняють пожежі.
А дощі постійно пошкоджують незахищені припаси. А що тут? Гравці можуть розміщувати колодязі лише над ґрунтовими модом. Ну давай зараз все на максимум жахнемо. Великі штрафи. Вибагливі. Доставка зброї. Звісно, ні. Без зброї будемо. Початкові припаси. Нічого. Ні, зачекай, якщо нічого буде, і я взимку буду починати, вони якби не зможуть нічого. Давай стандартні залишимо. Зима. Обмеження на кількість випадкових таборів розбійників. 5 максимально. Ага, це 5 це максимально. Ще трохи давай. Початкові табори розбійників. Теж максимально 5. Років без набігу 1 рік. Все, поїхали. Я думаю, цього достатньо для хардкору. Я думаю, цього достатньо для хардкору. Так. А там, здається, початковий рік був зима. А. Ну все вірно, грудень. Повідомлення стандартне. Ага, об'єднати землі. Зрозумів. А ну скажи мені, як ти зареспаунила? Тобто кожен раз в різному місці респаунить. Тепер я по центру мапи знаходжусь. Є тут десь вимкнути підсказки? Де-де-де-де, реакція при виявленні ворогів. Ось вони. Підказки. Вимкнути. Все, готове. Піде. Так, є. Давай дивитися, що навколо у нас є. Навколо у нас є ягідні кущі. Ну, стандартно все. Тільки респауни кожен раз в різному місці. І ліс. Ось тут тоді будемо. Де початково нам дали табір, там ми будемо розпочинати. Так, дорога. Зараз я хочу подивитися, наскільки вони агресивно можуть спалювати. І наскільки їх там багатько. Тому що писали в коментах, що, здається, занадто легко. Тому що вони швиденько всі там розбігаються. Або іще щось. Ну і подивимось. Так, тепер мені треба, по-перше, табір лісорубів. Та я ж вимкнув. Пропустити всі навчальні завдання. Тут занадто близько. Давай, напевно, ось тут табір лісорубів буде. Потихеньку навколо ліс себе повирубують, а потім я зроблю переміщення. Так, є. Далі нам треба хатинка збирачів. Обов'язково. Ось сюди її поставлю. О, а це воно. Я ніколи не дивився, що воно підсвічується. Тут, до речі, які? Багаті поклади. Ого. Цілесенькі багаті поклади. Ну, подивимось, наскільки вони багаті будуть. Так, ставимо сюди. Є. І обов'язково б ще б хатинку дроворубів би поставити. Давай, напевно, ось тут поруч її поставлю біля лісорубів. Так, а мисливство теж поставлю. Десь сюди. Ого! Це бляха що? Кутарі, ну ти даєш. Дякую тобі за підтримку. Не відволікаюсь. Капець, ну ти даєш. Написав, каже, не відволікайся, не відволікайся. Фіга собі, дякую. Так, поїхали, тоді пріоритет зараз швиденько поставимо. Тут найвищір на таборі дроворубів. Келар, привіт. Все, я думаю, можна вмикати швидкість. Все, включив. Що ви, хлопці, треба працювати. Треба йти працювати.
Спочатку табір лісорубів, а потім вже будемо потихеньку все наступне. Це ви тут всі? Чи хтось ще є? Родючість землі забув подивитися. Що мені тут за родючість землі дали? Може там на хардкорі тут зовсім не родюча земля? І прийдеться мені дуже швиденько на удобрення виходити. Так, добре, потихеньку почали працювати. Тобто вони всі прийшли. Ніхто не зайнятий, всі прийшли працювати. Так, повідомлення, що там? До нас дійшла звістка про ватагу рейдерів, що орудує на прилеглих землях. Простежити за ними, звісно. Через 365 днів напад рейдерів буде. Це тільки почав і одразу напад рейдерів. Та тоді на стандартній складності вони на наступний рік, здається, почали нападати. Якщо вірно пам'ятаю. Пришвидшуємося. Поїхали, нехай будують. А що, деревини не вистачає? Хлопці, треба побудувати. Ага, все, бачу. О, в мене, коротше, світло блимає. Якщо що, вибачайте. Може, це була і погана ідея з запуском. Я там опитування проводив. Але все ж таки вирішив ризикнути. Так, стійте. Що ви там? Хатинка дроворубів. Чого у нас... Так, все вірно. У нас спального немає? Давай. Дуже високий пріоритет. Давай 2 людинки на табір дроворубів. Ні. Не розраховуйте на те, що лорд буде зовсім приймати якусь участь десь. Посилання на гру є під стрімом в описі. Натисніть туди, і там нещодавно, можна сказати, розробник повідомлення таке написав, велетенське повідомлення. І він написав, щоб дуже великих очікувань не робили, якби, на гру. Тому що, каже, це не Total War, це не Mountain Blade 2, і там дуже багатецько він ігор порівнював. Він в кінці написав, що це містобудівельна стратегія за військовими елементами, не більше. Тобто більше нахил йде на містобудівельну стратегію. Взаємодія від першої особи з чимось не буде навіть якби в перспективі в майбутньому реалізовуватися. Тому майте це на увазі. Більш, якщо б хочете подробиць, перейдіть там в Steam і прочитайте його повідомлення. Він і так переймається дуже сильно там, як я зрозумів. Капець як. У мене питання, я встигну хатинки побудувати чи ні? Що там таке ще? До мене дійшли вісті про ваші завершення. А, це, зрозуміло, дипломатія. Дипломатія тут поки що не дороблена. Написати лист у відповідь. Так, не працює досі. Може потім. Де я там трохи від'їхав? Все, майже побудували. Слухайте, тут навіть трохи швидкість швидше не поставиш. Все, тепер забезпечення пального буде. Дрова будуть тепер потихеньку виробляти. Ще у нас 2 вільні родини, так? Скільки там, наскільки їжі вистачить? Їжі вистачить на 2 місяці. Давай, напевно, мисливців. Найвищий пріоритет ставимо. 1 людинку туди закидуємо і потім вже будуємо будиночки. Так, далі швиденько виходимо на садибу.
каміння, бачу, є, дошок немає. І потім створюємо дружинників для хоча б якого-не-якого захисту. Там вони будуть стандартні, декілька, 5 дружинників даватися. Якісь, може, податки поставимо, може встигнемо там за 360 днів наскрипти грошей на 2-3 дружинника. Але це не 100%. Тут є поруч десь якісь табори. Так, є табір розбійників. А він порожній чи який? Якщо він порожній, можна буде... Ні, він не порожній. Тут розбійники є. А тут? Ось тут? Тут теж розбійники є. А що вони зі щитами? О, вони такі, слухайте, непогано вдягнені. Головне, щоб зараз грабувати не почали. Добре, повертаємось. Ні, він якби цілеспрямовано, в нього задум зовсім у гри не такий. Тому що він побачив дуже багатецько людей, там почали з Total War порівнювати або ще чимось. Як кажуть, діді своїм шляхом вирішив піти. Та і все. Ні, ну може бути таке, якщо закінчується їжа. Я розумію, що закінчується їжа, я вже полювальника поставив. Зараз буде. Може модиками це якось компенсують. Всі забаганки. Якщо підтримка модиків, звісно, буде. Тому що розробник це навряд чи буде робити. Слухайте, капець, ось на харді, коли граєш, щось відчувається кожен ресурс, що треба кудись використовувати вірно. І в певній послідовності. На середній складності, коли я починав, такого не відчувалося. Так, все, першу їжу притягли. Зараз буде м'ясо. Треба цей побудувати. Зараз, секунду. Треба ринок будувати і якнайшвидше. Давай, напевно, ось в цьому місці. У мене буде ринок. Невеличкий такий. Вони зараз там туди притягнуть всю туди продукцію, а ось тут поруч вже будиночки будуть. Що, запланувати, спробувати, може, один будиночок? Чи давай одразу 5 заплануємо, а якщо в них ресурсів вистачить, вони зможуть тоді їх побудувати. Якщо ж ні, ну, то ні. Не вистачає. Скільки деревини у мене загалом всього? 10. Ну, давай один тоді будинок тоді спробую зробити. Привіт, коли наступна серія? Ну, після стріму почну потім записувати, якщо світло буде. І якщо встигну, буде сьогодні. Якщо не вимкнуть світло. А якщо не встигну, то вночі тоді, якщо буде світло, буду вночі записувати. Не знаю, Рафік. Як не від мене залежить. Не від мене залежить. Знаєш, як мене дуже сильно це вибішує, можна сказати. Що коли в тебе якби доступ гри до є, а ти не можеш пограти. Сумно. Дуже сумно. Все є, бачу. І що ви там побудували? З дровами. До речі, крамниці можна переміщати самостійно. Куди завгодно. Це так, кому цікаво. Та я розумію, Рафік, я розумію, Рафік. Тобто, коли проходження завершиться, ти, скоріш за все, підеш
Скауто Армс. ФПС Шитан, ну так, так. Там таке, там таке. Від першої особи, коли починаєш грати, можна сказати, як шутан. Так, хатинка збирачів поки не задіюємо. Як тільки весна там розпочнеться, зараз грудень місяць. А де вони опалюються? Ось тут? А де ваші ресурси? Ага, бачу, припаси 2. Їжу вони всю вже використали, виходить. Тобто все, що використовують. Так, дрова бачу, а ви ставили там. Так, з продуктами і з дровами. Є, поставили. Забув подивитися, такий велетенський маєток 2 сім'ї підтримує чи одну. Так, давай, будуй. Вітання, Володимир. Дякую всім за спонсорку. То придбав. Але крім цієї гри будуть ще інші забавки. Маєте це на увазі. І в мене, можна сказати, завжди так. Тому що хочу підтримувати постійний графік випуску. А з непостійним відключенням світла, котре відбувається незрозуміло коли і рандомно, приходиться так робити. Тому маєте це на увазі. Ну давайте, добудовуйте вже. Зараз добудують. І тоді будемо покращувати, щоб тут 2 сім'ї було. Це що, вже потихеньку грудень завершується? 340 днів. Так. Все, додатково розширити простір. А скільки, якщо я будую одну хатинку, ось таку буду велетенські будувати, і йде деревини. 6 деревини. Родюча земля, де у мене тут? І воду треба Серйозно, оце вся вода ґрунтова? Більше нема? Нормально. Пшениця. О, ну я так і знав, родючість землі тут буде в дупі. Льон. Серйозно? А ячмінь? Та ти шо? Тобто все, якби з одягом будуть вже проблеми. А жито можна хоча б? Жито треба відкривати. Жито можна трохи повисаджувати. Ну, на те він і хардкор, зрозуміло. Максимальна складність, на те вона і максимальна складність. Чого я ще очікував? Щоб тут якісь родючі землі були мені. Сам того не розумію, чи це на спонсор. Ну, вибачте мене. Так вийшло. Заплановано дуже багатецько ігор на проходження, але я по часу не встигаю все робити. Тому що відключають світло. Дуже багатецько забавок заплановано. Там, дуже багато. І ті, що можуть і вийти, і ті, що вийшли вже, там дуже великий у мене список. А оцю гру, як ти її там написав? Теракворд? Десь напиши її в коментах. Я потім за стрімом подивлюсь на неї, що там таке. Так. Роблю велетенські, щоб у них були городики, щоб могли вони вирощувати трохи більше овочів. Тобто ось тут овочі. А для курника там, здається, не дуже багатецько треба міста.
Місця. Тому зробимо отак. І ось тут буде хатинка, де у нас буде курник. Ну, десь таким чином. Там не дуже занадто маленьку треба робити. Тому що в занадто маленькій хатинки може виробництво не бути. Давай трохи менше. Десь так. 2 хатинки піде. Ось тут у нас тоді курничок буде. О, якраз теж 2 родини. Все, є. 2, 4, 6. А в мене 5. Все, нормально. Тобто всім вистачить місця. Так, стрім збережеться. Для спонсорів. Зараз на 1 секунду відволічусь до інформації для спонсорів. Це саме для спонсорів, хто підписався на канал. На 1 секунду. Так. Спонсори. Дивіться на каналі. В самому низу, ось тут, знаходиться такий розділ. Лише для спонсорів. Натисніть сюди. Може вас щось зацікавить, тому що крім Manor Words, ще вже є якби записані проходження ігор. Це на далеке-далеке майбутнє. І на всяк випадок, якщо дуже багато в мене не буде світла, там може тиждень світла не буде, щоб я міг стабільно публікувати відоси. Зайдіть сюди, подивіться. Може щось зацікавить вас і подивитесь. Тут 1, 2 гри. Факторка там і Frostpunk. Так, продовжуємо тоді далі. Так, тут родинка є. Пришвидшуємося. Оптимізація. Я не знаю, я бачив у англомовних, що вони вже досягали 1000 населення і ФПС був стабільний. Те, що в мене зараз по розвитку, якби на проходження, там на 2 серії вперед, звісно, я досяг там 200 плюс населення і 60 там з копійками виходить з житлових будиночків. ФПС стабільно тримається, тобто ніяких просідань, нічого немає. Якщо навіть розраховувати, що в кожному регіоні буде там по 500 населення в кожному регіоні, то це 4500 може на мапі бути. Я не знаю, як, до речі, як воно буде з ФПС. Ну, поки по оптимізації я задоволений. Питань ніяких немає. Якщо порівнювати з демкою, вже там на 150 населення був капець. Там ФПС просто в нуль уходило. Що там з їжею? Ну дивіться, пальне 33 місяці, їжа 2 місяці. Тобто вийшло на хардкорі. Давай, напевно, зараз звідси знімаю людинку, і коли в мене з'явиться ягідні кущі, січень місяць, весна, так виходить, весною, то ми відправляємо їх туди. Треба ще склад і амбар побудувати. Теро. Да, я зараз скопіюю її. Все, графік я скопіював гру. Потім подивлюсь там. Все, поїхав. Далі буду на пришвидшенні грати, щоб ми встигли подивитися, що за рейд буде через 324 дні. Так. Ага. Розширити. Так, тут у нас будуть овочі, і тут у нас будуть овочі. А тут у нас буде на маленькому просторі курничок. Ну, подивимось, наскільки вони більше овочів виробляють, якщо в них простору трохи більше. Давай, напевно, одразу зараз призначу. Овочі, огородик. Угу.
А тут ще... Ага, поки не перебудується, не можуть, зрозумів. Все, поїхали. Що там? Їжа 2 місяці, пальне 0. Тобто в перші 2 місяці закінчилася одразу їжа і пальне. Але там можна було обрати, щоб я зовсім без припасів розпочинав. Треба було спробувати, може б вони повтікали, якщо без припасів зовсім розпочинати. Ну добре. В геймпасі? На боксі? Я не знаю, Тарас. Я розумію, що там в геймпасі підписка. Але як я помітив, в геймпас майже завжди додають забавки, котрі якби пік своєї популярності пройшли. Baldur's Gate 3 щось я досі не бачу в геймпасі. Тому не можу тобі відповісти на це. Diablo, я бачу, там з'явилося в геймпасі. 4. Ні, з Харкова. Валентин. Тфу-тфу. Це так, на самі, як кажуть, погані обставини, що може тиждень не бути світла. Зараз поки такого немає, але на всяк випадок я підготовлююсь. Всіляке може бути. Так, давайте я зараз дам відповідь на питання, котре мене дуже багатько питають. Steam, відкрийся. Все, відкрився Steam. Бачите Steam? Ось Steam. Бачите? І бачите, ось тут Manor Lords написано запущений і написано Press and Creators. Тобто в мене доступ до прес-аккаунта. Його мені надали розробники, ну можна сказати, видавці. Видавці, вони зв'язані з розробниками. Ось так і граю. Десь взяв, написав їм на пошту, вони мені відповіли. Якщо ви напишете, то навряд чи вони, може, вам відповідь якусь дадуть. Але можете спробувати. Хоча там в них там вже стільки їх позадовбували листами, що вони, напевно, вже і не кожному відповідають. Дякую, Назар, тобі за перегляди. Дякую, що вам сподобалось. Я, звісно, не розраховував, що так буде. Ну, як вийшло. Так, тепер тут теж овочі. І що в нас виходить? Овочі тут. І ось тут у нас буде господарство курник. Кози. Ну диви, кіз, напевно, я не буду ставити. По-перше, я так і не зрозумів, як кіз відправляти на забій. Хоча ось тут в розвитку написано, що з полювання із забою кіз буде додатково подвоюватись м'ясо. Не побачив я. Я навіть за лаштунками один раз створював господарство, де тільки кози, і щоб не було м'яса, все одно нема м'яса. Може. Чогось немає, або я щось невірно роблю. Не побачу. Або, може треба побудувати, де ти знаходишся? Дім вівчарні, і там є забій. Якраз будуть і овець забивати, і кіз. Добре, я потім ще перевірю. Це так, як здогадка. Побудувала? Побудували. То розширити простір. Курник там зараз будемо будувати. Після стріму будеш випускати відео про цю гру? Сьогодні? Ні, завтра вже буде. Півроку тому грав. Ну і півроку я теж тому грав в цю гру. В демку грав. А потім за нею дуже довго наглядав. Останній місяць ми на каналі розбирали трейлер. І в тому трейлері якраз дружинників вони там показували. Тоді була якби демка. Пробна демка.
Також ще розробник писав там, що гра вийде в дочасному доступі. І якщо щось хочете додати в гру, він тоді буде читати оці всі репорти, там додати, коротше. В нього якийсь є основний задум, але все ж таки він поки не розуміє, в якому саме русі рухатися. Як я зрозумів. Тобто є ідея, а як її краще зробити, нема. Таких якихось задумів. Ну, це моя думка, може це і не так. Звісно, так, м'ясо є, шкури є. Може шкури одразу почати продавати? Я можу зараз побудувати маленьке село треба. Для маленького села треба ще 2 будиночки побудувати. Давай я 2 будиночки зараз побудую. І тоді поставлю собі. Так. Садибу. І потім вже в мене будуть свої рекрути. Так. 2 будиночки. 2 будиночки, котрі в мене будуть займатися. Так, десь ось так. Курники там будуть, щоб яйця були. І сюди. Все, 2 будиночки мені вистачить. Будуйте. Так, готове. Там зробили. Там є. Дай зараз я піду. Логічно, тоді було б щось типу скотного двору в грі створити, де усіх би тварин рубали. Я думав, що якби. Як ти що. Ну, виходить господарство, і може вони якби самі б це якби робили там би. Тому що, ну диви, якщо натискати ось сюди. Загін для кіз. Тобто шкури є надходження. А як можна з кози отримати шкуру? Ага. Вірно, забивши її. Чому тоді шкури є, а м'яса нема? В мене, звісно, є припущення, що якби щось не доробили саме. Ну не може бути такого. Куди шматок м'яса? З'їли? Якщо б з'їли, тоді якби не відображається це в хатинки їхній. А якщо відводити козу на забій саме в вівчарню, і там тобі і шкіра, і чи як? Помічено армію іншого феодала. Тільки не кажи, що воно зараз буде нападати на мене. Це розбійники. Хлопці, може не до мене? Може не до мене, я тільки 30 днів. Тільки 30 днів пройшло відтоді, як я заселився. Чи на хардкорі вже треба ще швидше розвиватися? Так, вони аж там. Ну, наймані розбійники тоді, коли вийшли, вони... Зачекай, ні, там регулярні війська тоді вийшли, і вони потихеньку, якби розбійників повибивали. А це хто? Наймані розбійники. Сподіваюсь, вони не до мене, тому що в мене навіть захисту немає. Я ж без зброї натиснув, щоб я розпочинав. Я навіть собі підрозділ маленький не можу створити. М'ясо вкрали. Якщо розрабився життя в місті був, він думає, що коза та вівця однакова. Ну я не думаю. Якщо чесно, я не знаю, де він там, скільки я жив. Звати його Грех. В нього в стімі запитали, після того, як ви отримаєте дочасний доступ, ви будете розширювати команду розробників? Тобто він досі один розробляє гру, в мене такі очі по 5 копійок, тобто він один розробляє гру, і до нього якби видавець звернувся, ну це серйозно. Ну, на мою думку, йому треба якби команду розширювати, розробників. Один він довго не витягне. Треба допомога.
Я б на його місці так і зробив би. Після дочасного доступу найняв би команду розробників додатковою і пришвидшив би розробку гру. Малі. Церкву, кажуть, треба. Коротше, ще швидше я не зможу розбудовуватися. Наскільки б я хотів би. Не хотів би цього зробити. Треба, напевно, розблокувати відповідну навичку. Давай подивимось. Зняття шкур. З диких звірів, що потрапили в паски мисливці, також знімають шкури. Якісне білування. Оце я тоді відкривав. Дякую. Це хто? Макс. Привіт, Макс. Давненько. Не бачив я тебе. Привіт. Давно в тебе не було. Дякую, що завітав. Ну нема тут такого, дивіться, бачите? Тут ще дерево розвитку, якби не повне. Я вже передивлявся все це діло. Огорожа для випасання на полях відкривається. Вона не робиться просто так. Її треба відкрити. А відкривається вона аж ось тут, де одобрення. Дозволяє використовувати поле під паром. А для цього треба очки розвитку. Цілесеньких 2 треба. Тобто пройти через важкий плуг і на одобрення. Одразу неможливо на полі зробити огородження. Ну, Верм. Я ж не знаю розробника. Я розумію, що якби. Так, ні, острів я знаю, що харківський розробник робив, він теж в столу, я в нього не один раз якби проходив. Але він затягнув. Він, здається, і. Він дочасний доступ дуже швидко випустив гру. Євген, котрий розробляє острів. Він випустив дочасний доступ в гру і продовжував розробляти. А цей тільки показав демку, і якби 7 років він її ніяк не анонсував зовсім нічого. Тобто він сам з там повзався та і все. Як на мене, трохи розумніше зробив. Як стрім вперед, швидко перемотати. А як ти його ж вперед перемотаєш, якщо воно ось зараз йде? Прямо зараз, це ж навіть не цей. Це ж не прем'єра навіть. Ніяк. Я ж того майбутнього Олександр теж не знаю, коли там рейд буде. Через 295 днів буде рейд. Де там, до речі, ті хлопці? Ось вони. Але вони не до мене йдуть. Вони цілеспрямовано йдуть до цього табору розбійників. Тобто, скоро за все, там буде бійка. Треба буде понаглядати. Що там, як там буде. Острів Валентин оптимізували. Принаймні, у мене при 3000 населення, коли я останній раз там будував поселення, зависань і лагів не було. Можна було там і далі йти до 4000 населення.
Там немає, якби, логістів. В останньому оновленні він писав, що тепер можна якби вози зробити, які будуть перевозити деякі ресурси. Ну я не знаю, я не дивився. Ось тут. Одну механіку, котру б я хотів би перенести в острів, це ось ринок. Ти просто виділяєш зону ринку, і надлишки ресурсів, котрі є. О, до речі, якраз збільшилося. Очко розвитку. І надлишки, котрі є, вони йдуть і ставлять оцю ядку, ну тут виходить крамничка, і продають все. Тобто, все, що тобі треба, виділити область. Не треба тими ядками ходити, бігати, тицяти в певному місці. Тобто, я розумію, що купу мікроменеджмента прибирати. Але це зручно, бляха, зручно. Дуже зручно. Я б хотів би цю механіку в острові. Просто виділили область, вони прийшли і поставили собі ядку. І продають ресурс з хати, котрий в них там зайвий. Відмінно. А не ставиш склад забирає в них ресурси, тобто купує ресурси. Потім ти ставиш ядку, призначаєш в ядку на продаж ці ресурси, і інші приходять і купують. Який довгий ланцюг. Так, пішли. Питання тепер куди? У нас неродючі землі. Варто йти в удобрення при неродючих землях. Може краще піти в господарство, пастки і бджільництво? Ні, треба, напевно, все ж таки йти в полуг. Тому що там льон треба буде. Без льону я далі не буду розвиватися. І ячмінь там дуже треба на розвиток. Тому хоч не хоч важкий плуг треба. Наскільки б мені це не хотілося би. А потім удобрення. Яка вартість гри буде? Не знаю, ніхто не знає. Нікому не кажуть. Можливо, є можливість написати розробнику острова про це? Я не знаю, він не відповідає останнім часом. Я йому тоді, коли у мене 3000 населення було, я скидував йому сейв, і після цього я йому не писав. Він сказав дякую для тестування те, що треба. І на цьому поки все. Так, дайте зараз, я поки чат не читаю, хочу швиденько подивитися. Табір дроворубів зменшити кількість людей. Хатинка дроворубів. Що там? У нас 14 місяців пальне, зрозумів. На звірів немає сенсу. Хоча у мене ліміт 10 стоїть. Я в цей раз вас не виб'ю. Олені, не переймайтесь. Він по типу не встигає на 10 обновити. Ну давай другого поставимо. Отак. Як тільки тут буде постійно 10, я зніму другого мисливця і не буду його чіпати більше. Так, тепер повертаємось сюди. Тут у нас не буде курника, тому що в мене не вистачає трохи грошей. 25 треба, в мене 20 зараз. Замало. Добре. Тепер я можу садибу побудувати. Давай зараз побудуємо, і в нас будуть дружинники. І можна буде вже щось вигадувати з цими дружинниками, далі податки дамо. Що? Дошок не вистачає, кажеш. Добре. Зараз зроблю. Зараз дошки будуть. І тоді будую садибу. Давай, напевно, десь тут. Так. Є. Житловий простір на 8 сімей. Капець. Мінус 25. Там написано, якщо дуже мале схвалення, вони можуть грабувати ресурси зі складів. І перетворитися в мародерів. Малий вибір тканин на ринку. Звідки я вам трясся тканин візьму? Можна було б вийти, звісно, на заморського постачальника, але у мене грошей немає. Добре, то таке вже.
Запис стріму буде. Вітаю всіх. 30 євро. Та ні, навряд чи буде 30 євро. Ви ж розраховуєте на те, дивіться, якоїсь стандартної ціни для усіх не буде. Для тих, хто не розуміє, як працює Steam, там є регіональні ціни. Яку саме видавець поставить регіональну ціну на Україну, я не знаю. Тому що в нас може бути одна ціна, а в Америці може інша буде ціна. Розумієте? Там Турція, там ще одна ціна якась буде. Яку нам ціну поставлять, ніхто не знає. Подивимось. 30 євро може там буде коштувати десь там, не знаю, у Франції. Або в Німеччині. Для них там 30 євро. Не знаю, багато чи ні. Помічено армію іншого феодала. Де вони? О, до речі, вони дійшли до Дапору. Там, напевно, бійка вже почалась, чи що? Чи вони вже побилися? Слухай, тут нікого немає. Вони, напевно, вже побилися. Чи ні? А де розбійники? Вони що, дрипнули? Слухай. Слухай. Я ж можу звідси ресурси забрати. Якщо я зараз садибу зроблю і оцих розбійників не буде, я зможу... Чи ви її розіб'єте, скотиняки? Що ви будете з нею? А, вони її розібрали. Забрали ресурси, зрозумів. Зрозумів, забрали ресурси. Ну, зазвичай так, доволі дешеві ціни. Головне, щоб вони не, як Ubisoft або інші розробники і видавці ставлять якусь стандартну ціну по всьому світу, а саме зробили регіональні ціни. Це те, що я хочу, щоб вони зробили регіональні ціни. Якщо зроблять регіональні ціни, то, я думаю, будуть всі задоволені. Для цього треба, щоб видавець попрацював. Так, дайте мені сюди людинку. Не зрозумів. Я ж там господарство поставив, все. Та. Мені ж казали, коли господарство ставиш, там на деякі господарства, здається, забирається людинка. Ось звідси. Ну так, в мене 4 з 5. Тобто, або на якесь господарство людина забралася, або ще кудись. Капець, вони хочуть, щоб я побудував церкву на 3-й місяць. Та яким чином? Ви, головне, нічого, щоб красти не доробили. Давай, напевно, склад їм зараз побудуємо. Амбар. Ось тут. Амбар. А ось тут склад. Все є. Пришвидшуємося. Так, якщо буде регіональна ціна, то і недорого буде. Головне, щоб саме розробники. Ну, розробник вже всю відповідальність на видавців переклав. Тому, якщо якась буде ціна, яка вас не задовольняє, це треба видавцям писати, не розробникам. Як я вже зрозумів. Скільки там? Житловий простір 8, 4. Вони не прийдуть нові. Слухайте, в мене проблеми серйозні. Схоже, це дупа. Треба було в церкву входити. А ну скажи мені, якщо дуже-дуже занизьке.
Якщо схвалення впаде нижче 25%, це спричинить імміграцію. Ага, все ж таки вони в мене пішли. Сім'ї також можуть податися в розбійники. Оце мені зараз не вистачало, щоб вони ще розбійниками стали і зараз розгатили мені поселення. Громадський порядок у мене наразі складає 82%. І в мене йде зниження схвалення. Я не знаю, як їм дати тканину на ринку, тому що це треба або щоб торгування налаштувати зараз вже. Тобто, виходить, церкву обов'язково треба будувати на хардкорі. Капець. Серйозно? Давай подивимось, що буде. Що це за повідомлення? Це повідомлення те, що забирається від нас сім'ї. У мене одна сім'я залишилась. Зараз ніхто працювати не буде. Ну що я вам можу сказати? Спочатку зараз буду починати. Хоча можна подивитися, що буде далі. Може зараз підніметь схвалення на 23%. Тобто, якщо воно кидає, що на хардкорі ти розпочинаєш взимку грати, ти не можеш ягоди зібрати, одразу в табір мисливців летиш. Скільки їх там? Бач, немає людини теж. Що, в дупа? Як думаєте, що буде, коли остання сім'я піде? Все. Програв. Та ти що, серйозно? По типу пусте поселення. Ну, ось так ось програш. Ви програли. Пройшло днів 110. Зведено будівель 15. Вбито ворогів 13, це яким чином? Це ж не я там вбивав тих ворогів. Церква. Церква. Зрозуміло? Найголовніше в цій грі. Треба церкву будувати. Не побудував церкву. Тримай. Все. Вони не задоволені. А там ось-ось можна було вийти вже в садибу і все. Нормально було б. Так, що ми там? Скільки у нас там по часу? А по часу у нас годинка була стріму. Що, ще раз спробуємо, чи все? Чи на цьому все? Як вважаєте? Я вже зрозумів, що на супер-хардкорі, якщо там самостійно вже встановлювати все, що тобі заманеться, це, дивіться, я не встановив. Зараз я подивлюсь. Ось тут, де воно? Початкові припаси. Я встановив стандартні і ще хоч якось я там міг маніпулювати. А якщо без початкових припасів, там в мене низькі були. Стандартні так в мене були. Через місяць у них все закінчилось. Їжа і пальне. Ще разок. Так ми так і зробили. Гліб, швидко побудували хатинку.